Голосували та приймали рішення. Сьогодні у Мукачеві відбулася 43-я позачергова сесія. На порядку денному 5 питань. У залі присутні 29 місцевих обранців. Депутати внесли зміни до бюджету Мукачевської міської територіальної громади на 2023 рік. Декілька питань, які стосувалися прийняття дотації з державного бюджету у розмірі майже 88 мільйонів гривень. Ми разом з колегами-депутатами спрямували її на програму додаткового соціально-медичного захисту мукачівців, а також виділили кошти на придбання житла для військовослужбовців з числа ВПО у розмірі трохи більше мільйона гривень. Також внесли зміни до програми благоустрою території Мукачівської громади на 2022-2024 роки. Рішення ухвалили з метою приведення у відповідність переліку об'єктів благоустрою, на яких планується проводити капітальний ремонт, забезпечення безаварійної експлуатації об'єктів благоустрою та дорожньої інфраструктури, створення безпечного та комфортного середовища для проживання громадян. Є проект рішення, який ми фінансували з результатами на комісії, внести порядок денний питання про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки і зміну цільового призначення код 11.02 змінити на код 11.02.10. На комісії було розглянуто, була пропозиція підтримати. Депутати внесли зміни до програми додаткового соціально-медичного захисту на 2023-2024 роки. Цього року допомогу отримали важкохворі мукачівці, родини полеглих героїв, діти загиблих захисників, поранені військовослужбовці та люди, які опинилися у складних життєвих обставинах. Планується передбачити обсяг кошти суми 1,24 мільйона гривень для придбання житла військовослужбовцям з числа ВПО. Також за цим напрямком пропонується зменшити обсяг бюджетних призначень на суму 24 000 гривень для коштів, які не використані для повернення до обласного бюджету. Було прийнято рішення про внесення змін до рішення 36-го позачергової сесії Мукачівської міської ради від 25.07.2023 року про розроблення детального плану території кварталу в межах вулиць Данчевського Володимира та Свалявська у місті Мукачево. Зміни рішення стосуються зміни повноважень особи саме нас управління На позачерговій сесії внесли зміни до програми економічного і соціального розвитку Мукачівської громади на 2023 рік. Зміни стосуються програми додаткового соціально-медичного захисту жителів громади.